Підготовка до зими. У Дніпрі термомодернізують медзаклади та багатоквартирні будинки. У міськраді кажуть, зробити свій будинок енергоощадним може кожен. Проєкти містян реалізують за програмами співфінансування та бюджету участі. Як зробити свою оселю енергоефективною та заощадити кошти на опалення – дивіться далі. В амбулаторії по вулиці Антоновича в розпалі ремонт. Нині працюють на другому та третьому поверхах. Вже замінили вікна та встановили радіатори. За 6 місяців ми повністю відремонтували, обновили відділення медичної реабілітації для хворих з нервної і опорно-двигательної патології. Далі ми замінили частично кришу. Мы полностью поменяли отопление на втором и третьем этажах, сделали входную, первую часть входной зоны. Тепло та затишно тепер у двох амбулаторіях на вулиці Велика Діївська, 111. Масштабний ремонт тут вперше за 40 років, кажуть у медзакладі. На другому поверсі вже замінили вікна та утеплили стіни будівлі. Набагато комфортніше і тепліше для пацієнтів. Літом кондиціонер в нас працює, це теж багато значить. Комфортно, чисто, уютно, світло. Стають теплішими і багатоквартирні будинки Дніпра. Дніпрянка Тетяна Петрик – авторка двох проєктів-переможців за програмою «Бюджет участі». Завдяки цим ініціативам у будинку на вулиці 20-річчя Перемоги, 6 вже замінили вікна. У мене була активна проробка з жителями. Я збирала два зібрання, я об'ясняла, що це, з чим це. И что для этого нужно. Так как в нашем доме имеют очень много проблем, люди уже пришли в этот критический пик, когда они готовы и что-то делать. На реалізацію цих проєктів з міського бюджету виділили майже 400 тисяч гривень. Цьогоріч за програмою «Бюджет участі» у місті реалізують 18 проєктів, пов'язаних з оновленням житлових будинків. Чотири проєкти – це будинки комунального обслуговування, два з них ми з вами тут знаходимося, ще два за адресою Інженерна 9, це масив «Квартал» на Тополі, на Шевченківському районі. Там зроблена заміна електромереж та мереж водопостачання. Це теж демонструє енергоефективні заходи. І 14 проєктів у нас, які подані від ОСББ. Всі 14 проєктів, вони теж більш-менш стосуються саме енергоефективних заходів, бо це ремонти у під'їздах, заміни вікон, труби електропостачання, труб водопостачання, електромереж та інших заходів, які зараз допомагають мешканцям зменшити витрати на будівлю. Для тих, хто не переміг у бюджеті участі, у місті діє програма співфінансування для ОСББ. За нею мешканці будинків сплачують чверть вартості ремонтних робіт. Решта – 75% з міського бюджету. У 2021-му за програмою співфінансування відремонтовано майже 80 будинків. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».